7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 174 випадки зараження коронавірусом виявили в Україні за минулу добу. 7 людей померли, понад 200 одужали. Найбільше інфікувань у Києві та області, на Дніпропетровщині, Одещині та Харківщині. За весь час пандемії коронавірусом заразилися 11 мільйонів українців. Щепили понад 2 мільйони 300 тисяч людей. Україна отримає від Німеччини 1,5 мільйона доз протикоронавірусної вакцини. Про це Ангела Меркель повідомила після зустрічі з Володимиром Зеленським. Переговори провели напередодні ввечері. Про що на них ще йшлося, дивіться в наступному сюжеті. Без традиційного рукостискання, через коронавірусні обмеження і фото для преси. Без масок, але на безпечній дистанції одне від одного. У відомство федерального канцлера на переговори з Ангелою Меркель Володимир Зеленський прибув напередодні ввечері. За зачиненими дверима політики розмовляли приблизно півгодини, після чого вийшли до журналістів і заявили. Говорили про ситуацію на Донбасі та необхідність виконувати мінські домовленості. Німеччина і надалі, як за мене, так і за наступного уряду, робитиме усе для виконання мінських домовленостей, для досягнення прогресу. Ми змушені констатувати, що ситуація складна. В останні дні на Донбасі знову гинуть українські військові. Я вважаю, що прекрасний проєкт, який готувала німецька сторона спільно з французькою стороною під назвою «Кластери», ключові кластери з виконання мінських домовленостей. Ми Україною підтримали цей проєкт, і ми підтримали, і цей проєкт зараз знаходиться у російської сторони, у Російської Федерації, і тільки Росія на сьогодні не акцептувала ці кроки закінчення війни на Донбасі. Мені здається, що всі країни, ми всі разом повинні звертатись до російської сторони, тиснути на те, щоб була зустріч в нормандському форматі. І все ж таки ми закінчили війну на сході України. Ще одна важлива тема – майже добудований газогін «Північний потік-2». Тут позиції України та Німеччини різні. Київ наполягає – проєкт загрожує безпеці України та Європи. Берлін від газогону відмовлятися поки що не планує. Але обіцяє, навіть після його запуску Україна залишиться транзитером газу. Для нас Україна є і залишається транзитною державою, навіть у разі запуску «Північного потоку-2». Ми розуміємо велике занепокоєння української сторони і зробимо все, щоб було чітко зрозуміло. Цей проєкт не змінить обіцяного Україні транзитного постачання. Ми вважаємо, що це велика загроза, що вміло ховається під маскою такого економічного проєкту. Сьогодні український маршрут транспортування газу до Європи є дійсно таким вагомим, стримуючим фактором. Запуск Nord Stream 2 несе, ми вважаємо, потенційну загрозу безпеки в регіоні. Обговорення цієї та інших тем Меркель та Зеленський продовжили після спілкування з журналістами у форматі робочої вечері, яка тривала більше 2 годин. Про що домовились там – поки інтрига. Тетяна Логунова, новини, телеканал «Інтер». На фронті минулої доби було порівняно тихо. Зафіксовано один ворожий обстріл поблизу Золотого 4. Супротивник цілив зі стрілецької зброї. Бойових втрат серед армійців немає. Як українські військові боронять різні ділянки фронту? Про це далі. Більшість ворожих обстрілів саме на Донецькому напрямку. Від окупованого обласного центру до Азовського моря супротивник застосовував кулемети різних калібрів, гранатомети, міномети. На щастя, у військових без втрат. Хоча б чуть-чуть, але кожного дня. Переважно або вечором, після години 10-ї вечора, або під ранок, з 4-ї до 6-ї. А це вже Луганщина. Тут ділянкою загострення є лінія оборони між Золотим і Попасною. Гатять по армійцях щодня. Ось на цьому відео з камери спостереження ворожий гранатометник цілить із даху будинку. Інша зброя теж не мовчить. Це ВОГ, який вони скидають з безпілотників від АГС-17. Це СРПГ. Ну і кулі, звичайні, з автоматів і кулеметів. Міни 82-ї теж. Тут, під Попасною, в селі Троїцьке, вшанували пам'ять офіцера, посмертного героя України, посмертного кавалера Золотої Зірки Тараса Матвіїва. До війни він був телерепортером, а з початком бойових дій пішов на фронт.
Рік тому позиція Тараса опинилася під мінометним обстрілом. Одна із мін влучила в його бліндаж, той загорівся. Якби не героїзм офіцера, контужені військовослужбовці загинули б. Від попадання в бліндаж, бліндаж почав горіти. Військовослужбовці знаходились тут в укритті. От, і весь дим йшов у бліндаж. От, вони тут фактично чаділи. Тобто він напівнепритомним їх витягнув з бліндажа. І сам. А потім ще одна міна вдарила зовсім поруч. На честь героя в школі селища Троїцьке відкрили меморіал. Тоді ж побратими, родичі та місцеві патріоти вирішили кожен рік ушановувати пам'ять Тараса Матвіїва. Місце, яке ми вибрали спеціально для цього меморіалу, воно не просто так вибране. Це школа, де навчається майбутнє покоління. Тарасу Матвіїву назавжди залишився 31 рік. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Сильна злива і шквальний вітер напередодні накрили Черкаси. Містян попереджали про погіршення погодних умов, але такої грози ніхто не очікував. За лічені хвилини вулиці перетворилися на річки. З такою кількістю опадів зливостоки не впоралися, тому руху у деяких районах міста просто зупинився. Форсувати водні перепони водії не наважувалися. До того ж, здійнявся буревій. Ураган із потужною зливою налетів і на Житомир. У результаті повалені стовпи, підтоплені кілька вулиць. Один чоловік постраждав, на нього впало дерево. На Закарпатті вже підраховують збитки від негоди. Пошкоджені мости, дороги, побиті автомобілі, підтоплені хати. І все це за півгодини зливи. Скільки стихія коштуватиме бюджету, розкаже Мар'яна Март. Понад 150 підтоплених дворів, 98 будинків. Досі у воді більше, ніж 10 підвальних приміщень. Це наслідки негоди на Рахівщині. Після сильної ще суботньої зливи селевим потоком знесло в річку 10 автомобілів. Одного місцевого жителя рятувальники шукають і досі. Інформації про загибель, травмування людей поки що не надходило. Є інформація лише про те, що не встановлено місце перебування одного з жителів селища Ясіня. Рятувальники проводять роботи по розчистці дворогосподарств. Майже 400 сімей у Ясіні дотепер залишаються відірваними від світу та ще й без електрики. Туди через розмиту дорогу доїхати можна лише на автомобілях високої прохідності. Негода зруйнувала інфраструктуру і в інших населених пунктах. По підрахункам нашим, це орієнтовно 2250 метрів квадратних асфальтобетонного покриття і орієнтовно 20300 метрів квадратних білощебеневого покриття, а також зруйновано габіонні ящики, які слугували берегову укріплюючу конструкцію автомобільної дороги. Наразі фактично в терміновому порядку на дану ділянку дороги залучено ряд там спеціалізованих організацій, в тому числі і дорожню, яка проводить зараз берегову укріплюючі роботи із влаштуванням негабаритного каменю. Більше як 30 рятувальників за допомогою лісівників та працівників районних електромереж уже другий день ліквідовують наслідки негоди. Уже розчистили русло річки, стебна, відкачали воду з 13 підвалів та колодязів. Прибрали повалені дерева. Загалом встигли вивезти майже 30 тонн сміття. А тим часом штаб із надзвичайних ситуацій області підраховує збитки, завдані негодою. Відносно суми збитків зараз працює комісія, 4 комісійні групи, які обходять кожне домогосподарство, яке постраждало. Плюс працює комісія, яка визначає збитки відносно дорожнього полотна. Я зустрічався вчора і сьогодні з людьми, яким 94-95 років. Вони кажуть, що такого не було ніколи. За попередньою інформацією, паводок спричинили значні опади, але місцеві активісти впевнені, збитки були б меншими, якби менше вирубували ліси. Провірувала ліска, і у нього авто куди йде, а далі до людям, а вони то рубають. Синоптики тим часом знову попереджають про сильні зливи і зазначають, через захаращені русла річок є загроза сходження селів та совів ґрунту. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. І наразі все. До зустрічі о 8:00.